Український благодійний фонд «Надія» зібрав медикаменти зі США на $1 мільйон. Масштабний гуманітарний вантаж для лікарень України відправили з Америки. Організація Hands of Hope передала для підтримки медичної галузі України високотехнологічне обладнання, таке як апарати УЗД, хірургічні, лапароскопічні, урогенітальні та інші інструменти. Це те, що потребує наразі кожне місто України. Обладнання чекають лікарні, що знаходяться в Києві, Сумах, Черкасах. Це не перша гуманітарна допомога в Україну. Ми докладаємо максимум зусиль, аби гуманітарні можливості були реалізовані по максимуму. І дане обладнання якомога швидше було доставлене в медичні заклади України. Дякуємо благодійному фонду «Надія» та громадянам Америки за таку підтримку. Українська сторона взяла на себе всі логістичні зобов'язання. З початку війни благодійний фонд «Надія» акумулював до лікарень України десятки тонн медикаментів. Наш земляк Валерій Дубіль та його родина беруть активну участь у діяльності фонду. Налагоджена співпраця з десятками медичних закладів України. Американська допомога доставляється в тому числі і до прифронтових лікарень. Хочу подякувати благодійному фонду «Надія» за надану гуманітарну допомогу для нашої лікарні. З урахуванням того, що ми надаємо невідкладну допомогу і планову і цивільним пацієнтам, і дітям Збройних сил України. Для нас це дуже важливо. Я хотів подякувати від імені співробітників і пацієнтів Інституту урології Національної академії медичних наук України, благодійний фонд «Надія», завдяки якому ми отримали таку чудову допомогу. Безумовно, вона буде і надалі слугувати для лікування наших пацієнтів, а ми щорічно лікуємо від 5 до 7 тисяч осіб. Благодійний фонд активно працює на Чернігівщині, допомагаючи молодим родинам та людям, які мають потребу в реабілітаційних матеріалах. Нещодавно ж фонд ініціював створення алеї пам'яті захисникам України у Києві.